Вони ледь вижили в нестерпних умовах, залишили усе, що мали, та тікали, аби зберегти життя. Мова про українців, які через розв'язану Росією війну вимушені були стати переселенцями. Для тимчасового прихистку чимало з них обирають Вінницьку область. Наразі наш регіон лідирує за кількістю зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. І, як припускають фахівці, на Вінниччині живе ще стільки ж українців, не маючи такого статусу. В одному з центрів розміщення переселенців у Тульчині побували голова міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман, вінницький мер Сергій Моргунов та голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. В першу чергу це налагодити їхню реєстрацію, щоб вони отримали допомогу і не тільки з держави, від держави, але і від донорських організацій. Ці механізми вже теж починають працювати. Наразі у Тульчинському центрі майже 300 переселенців з Київщини, Харкова, Чернігова, Маріуполя, Миколаєва, Попасної та інших міст України. Більшість – це жінки з маленькими дітьми та люди старшого віку. Усіх їх розмістили в кімнатах, забезпечили харчуванням та речами першої необхідності. Звісно, у них є проблеми. І про що вони говорять? Так, нас тут приютили, ми дуже дякуємо, розмістили, і харчують, і все нормально. Але вони хочуть працювати. Вони хочуть заробляти самі, щоб якимось чином вже входити в життя, нове життя, я би так сказав, в нових реаліях. Ми повинні розуміти, що завтра це не закінчиться. І тому треба виходити на довготривалість. Це не спринт, це марафон. І для цього потрібно мобілізувати всі ресурси і допомагати таким центрам розміщення.